Це розкопки окопів часів Першої світової війни. Він знаходиться на околиці Шумська. Із 9 липня фахівці меморіального підприємства «Доля» проводять дослідження. Розкопали 75 метрів окопу із 300. Кістки є хаотично скинуті, тобто один на одного будь-як. Є пошкодження у вигляді кульових отворів, також є ломані кістки. Це підтверджує той факт, що вони загинули в бою. Також ми на них взуття не спостерігаємо. Особи тут є в межах до 25 років, молоді, як і чоловіки, так і жінки. Це захоронення, за словами керівника пошукових робіт Володимира Харчука, післявоєнне. Тіла людей, похованих тут, звозили НКВД-сти. Те, що це останки вояків УПА, Володимир Харчук пояснює так. Те, що це вояки УПА, ми підтверджуємо артефакти, які були знайдені з ними. Це, наприклад, гудзики одностроїв як німецької армії, так і одностроїв радянської армії. Також гудзики цивільного одягу і інші атрибути, там кишеньковий ножник. Один мав, наприклад, також і хрестик. Значить, це ми можемо підтвердити те, що це є християни, а не інші, якісь, ну, не інші національності, так скажемо. Також ми говоримо про те, що ці вояки УПА, що вони не обов'язково були всі розстріляні, вони були взяті з поля бою мертвими або пораненими і могли їх бути добити. Є два явних докази цього. Це в одного і в другого, в двох вояків в тазовій частині є прострілені тазові кістки. Прострілені з кулею, видно добре чіткий вхід кулі і вихід. Судмедексперт, який приїжджав і оглядав ці кістки, також підтвердив, що це є кульове поранення. Підтверджує факт захоронення вояків УПА на цьому місці і місцевий житель Василь Петрук. Без сумніву, це останки вояків УПА. Чому? Тому що як житель Шумська і спілкуючись із багатьма жителями ще в радянські часи, які старожили, які пам'ятають той період, всі пошепки розказували про те, що тут в цих окопах є поховання вояків УПА і що там, де сьогоднішня міліція, їх туди привозили, там їх виставляли на впізнання і після цього вивозили в ці окопи. Поки що невідомо, скільки тут було захоронено чоловіків, а скільки жінок. Зараз ми не можемо так сказати вам точно, тому що ми ще всіх не ексгумували. Ексгумували тільки одну найбільшу яму, це 8 останків. Останки, можу сказати, досить такому поганому стані. Видно, що перед тим, як вони були захоронені, вони довго лежали на повітрі, тому кістки погано збереглися. Це якраз підтверджує знову ж таки той факт, що це були воїни повстанської армії, яких забрали з поля бою, а потім в центрі міста Шумськ в даному випадку виставляли на впізнання людям. Вони могли лежати зі свідчень людей навіть до тижня. Тарас Бурак, Юрій Багрій. Новини.